OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Чому повідомлення Великої Британії про плани РФІ таке важливе? Андрій Зубов, російський історик та політолог, доктор історичних наук. Далі пряма мова. Міністр закордонних справ Великої Британії Єлизавета Траса оголосила, що британська розвідка повідомила про плани РФІ створити маріонетковий проросійський уряд України. Не залишаючись голослівною, Єлизавета Трас назвала найвищих чиновників Януковича, з якими зараз веде переговори російська влада. Виникає запитання, навіщо британське МЗС зробило цю заяву? Вона дуже важлива. Досвідчені британські дипломати здійснили відому операцію попереднього оголошення. Якщо ворожа сторона таємно готує якусь важливу акцію, слід діяти на попередження та оголосити про неї з максимальною деталізацією. Тоді ця ворожа сторона не зможе вразити світ несподіванкою, а найімовірніше взагалі відмовиться від своїх планів, що стали усім відомими. Тому російське МЗС відреагувало негайно і в найбільш хамській манері. Саме країни НАТО на чолі з англосаксами, так, до речі, британців та американців називав Гітлер, займаються ескалацією напруженості навколо України. Закликаємо МЗС Британії припинити провокаційну діяльність та сконцентруватися на вивченні історії татаро-монгольського ярма. Остання розв'язна фраза тим часом сповнена сенсу. Тільки російське МЗС мало закликати британських дипломатів зосередити увагу на інших подіях, історично ближчих. Думаю, експерти британського МЗС про них знають. Перший приклад – радянсько-польська війна 20-го року. Тоді Червоній армії було віддано наказ через панську Польщу наступати на Берлін. І 220 тисяч червоних головорізів виступили в похід. Наприкінці липня майже без боїв була зайнята уся Західна Україна та Білорусь. 30 липня в Білостоці було створено Польський революційний комітет на чолі з добре відомим більшовицьким катом Феліксом Дзержинським та Юліаном Мархлевським. Полревком оголосив себе польським урядом і заявив, що Пілсудський та пани драпають до Німеччини. Польська армія була майже вдвічі менша за експедиційний корпус Тухачевського та Сталіна, але любов до батьківщини і ненависть до загарбників згуртувало поляків, від аристократів до наймитів. І 13-15 серпня 20-го року трапилось диво на Віслі. У дводенному бою польські війська розгромили до того непереможні сили більшовиків. Сталін та Тухачевський, підівгавши хвости, з ганьбою втекли, звинувачуючи в поразці один одного. Кажуть, що від того між ними пролягла та взаємна ненависть, яка одному з них коштувала життя від руки іншого у 37-му році. Другий приклад. Це створення маріонеткового уряду більшовиками в 39-му році. 26 липня Молотов оголосив про інцидент в Майнілі, і Червона армія всією своєю міццю обрушилась на маленьку Фінляндію. За рішенням Політбюро ЦК ВКПБ 1 грудня із хулуїв Комінтерну було створено так званий народний уряд Фінляндської демократичної республіки на чолі з якимось Кусіненом. Офіційно цей уряд перебував у Теріоках, нині Зеленогірськ, а фактично сидів в Кремлі. 2 грудня Кусінен та Молотов підписали папірець під назвою «Договір про дружбу та взаємодопомогу між СРСР та ФДР». До так званого договору додавався секретний протокол, що перетворював Фінляндію на окуповану Радянським Союзом державу, подібний до договорів з Естонією, Латвією та Литвою осені 39-го року. Тоді радянські пропагандисти поспішили оголосити, що буржуазний уряд Фінляндії на чолі з Маннергеймом утік у невідомому напрямку. Проти Фінляндії до січня 40-го року була кинута майже 1,5 мільйона Червона Орда, 1/3 усіх сухопутних сил Радянського Союзу. Фінляндія за крайньої напруги сил змогла протиставити цій армаді лише половину своїх бійців. І ці скромні сили зупинили радянські війська. А 12 березня 40-го року із фінським урядом, який, як казали пропагандисти, втік у невідомому напрямку, був підписаний мирний договір. Фінляндія втратила свої найкращі землі, втратила Виборг, але зберегла незалежність. А про уряд Кусінена більше ніхто не згадав. Отож, любителям вести агресивні війни з сусідами та створювати маріонеткові уряди за старими ленінсько-сталінськими лекалами слід пам'ятати про це. А членам цих самих маріонеткових урядів, яких агресори привозять із собою в обозі, також, бо доля їхня була та буде завжди трагічною.
Пане посол, 24 січня Великобританія оголосила, що вивозить зі свого посольства у Києві деяких працівників, а також членів родин. Раніше про це оголосили Сполучені Штати. Як ви вважаєте, чи є тут двояка мета? З одного боку, потенційно, напевне, захистити своїх громадян, працівників, але з іншого боку, надіслати сигнал Москві? Це насправді свідчить про те, що Британія дуже серйозно ставиться до безпеки своїх громадян. І ми з вами так само турбуємось про наших дипломатів, про їх членів родин. Також це означає, що небезпека, яка існує, абсолютно реальна. Те, що кажуть деякі країни, що ми перебільшуємо, чи Росія турбується лише про свою безпеку, і якби не було цієї небезпеки з боку України, то нічого б не сталося. Це насправді не відповідає дійсності. Ті країни, які серйозно ставляться до безпеки і розуміють, мають для цього підстави, мають для цього спеціальні органи, які можуть надати необхідну інформацію, вони дійсно стурбовані. Нам це треба враховувати. Британське міністерство закордонних справ нещодавно оголосило, що має інформацію про контакти деяких українських політиків чи колишніх українських політиків з російськими спецслужбами, і буцімто Росія намагається створити маріонеткову владу, маріонетковий режим у Києві. Чи це оголошення було для вас несподіванкою? Ніколи це не було несподіванкою для нас. Ми можемо не знати конкретні імена, з ким зараз спілкуються російські спецоргани. Їх багато, і спецорганів багато, і людей, які знаходять собі сили спілкувати з агресором, переслідуючи якісь свої власні політичні інтереси, теж, на жаль, в зрадниках ніколи не було дефіциту. І ми очевидно усвідомлюємо, що наступним кроком після військової агресії була би спроба, логічний крок була би з боку Росії, спроба встановлення маріонеткового режиму, який був більш прихильний до Російської Федерації. Хто це може бути? Чи це прізвище Мураєв називалось, чи все решки уряду українського, якого знайшов собі пристанок у Москві? Ну, очевидно, русські просто так би їх не тримали, не годували, не тримаючи для чогось конкретного. Ви бачили, як пару разів використовувався президент Янукович, невдало в їх інформаційній боротьбі. Час від часу зараз з'являється і інші члени колишнього уряду. Ще раз, я не сумніваюся, що вони це роблять кожен день. Як ви, як дипломат з досвідом, оцінюєте теперішні намагання вести з Росією переговори? Те, що було у Женеві, у Брюсселі? До того рівня, що вони все ще знаходяться на наших кордонах і не переходять до атаки, це, напевно, спрацьовує. Єдине, що ми маємо розділяти тут дуже уважно, чи це і була мета Російської Федерації, чи вони готові піти далі. Ну, тобто, чи він задовольниться тим, що Байден зараз з ним напряму говорить. Чи задовольниться Росія тим, що їм вдалося відволікти увагу всього світового співтовариства від проблеми війни в Україні до проблеми, яку він сам тільки що створив, і тепер радісно всі намагаються знайти якийсь компроміс, чимось піти йому на зустріч, подивіться на те, що яким чином коментують наші німецькі партнери, наскільки слабка і невнятна їх позиція. Тобто, якщо це було мета його досягнута, то вона досягнута. Якщо у нього дійсно є в голові атака наступна проти України, то наші зусилля наших всіх партнерів, українські зусилля з переговорів, вони мають сенс і мають продовжуватись. Пане посол, деякі країни Заходу вирішили постачати зброю Україні. Деякі вважають, що це робити не можна. І частина коментаторів навіть припускають, що такі постачання можуть бути провокативними, провокувати Росію на більшу агресію. Чи ви би погодилися з цим? Тут дві відповіді. Перша відповідь формальна. І згідно статуту ООН ми маємо право на індивідуальний або колективний захист. І для цього нам потрібна зброя, не бачу ніякого протиріччя. Друга неформальна відповідь. Я не думаю, що Україна, при всім бажанні деяких наших з вами співгромадян, реально бути загрозою для ядерної держави, такої як Росія, яка займає найбільшу частину на планеті, має мільйон людей озброєних, реально кажучи, і тим більше вони розповідають, що вони ж на своїй території і можуть робити, що завгодно. Ну, нехай собі сидять на своїй території. Наша зброя в наших руках, в більшості захисна зброя, нічим їм не загрожує.